Серед небайдужих до України і світова зірка – відомий піаніст Олексій Ботвінов. Підтримати свою державу приїхав із Цюріха, де живе вже не один рік. Заради духовного розвитку українців дав безкоштовний концерт в центрі столиці. Це була класика «Просто неба». Для посилення вражень на великому екрані були ще й візуальні образи. В такому форматі, впевнений Ботвінов, молоді легше сприймати класику. За кілька хвилин буквально відбувається, як він сказав, емоційне попадання. Це правда, доводить Ігор Бондаренко. У центрі столиці на Софіївській площі сцена та спів тисячі стільців. За годину до початку вільних місць немає. Тут прийдет піаніст. Він буде на піаніно грати. І він буде грати, і всі будуть слухати. Трохи більше знають у ВІП-секторі. Ну, сьогодні це буде великолепний концерт, це буде класична музика з таким професійним, талановитим виконавцем. Талановитий виконавець Олексій Ботвінов. Це йому аплодують на всіх континентах планети. Одесита вважають одним з найкращих у світі виконавців творів Баха та Рахманінова. Потрапити на його концерт серед шанувальників класичної музики вважається за честь. Квитки на сольні виступи за кордоном коштують від 60 до 2 тисяч євро. Если у меня начнется мания величия, прибейте меня сразу. Це маестро працює зірковість, точніше, її відсутність. Вона не заважатиме українському піаністу просувати класику в маси. Это будет начало некого культурного сдвига в нашей стране. Потому что без интереса, поддержки класичної музики, високого іскусства, по-настоящему нет будущего в стране. Олексій Ботвінов більшість часу проводить у світових та європейських турне і живе у Цюріху. Утім, є шанси для повернення. Ну, так, хорошо. За це перемолодці. ТСН чіпляє зірку незручними запитаннями. Ботвінову офіційно запропонували очолити Одеський оперний. Одесит ще думає. У мене дуже багато планів за рубежом. Ну, може бути, може бути. Відомий піаніст концертом «Просто неба» допомагає киянам зрозуміти класичну музику. Я ще такого не зустрічав. Щоб фортепіано було і машини. Побачимо, який ефект буде. Щоб легше сприймалося, музику малюватимуть віджеї. В Україні це ноу-хау. Ми сидимося там з Олексієм і просто обговорюємо асоціації, які виникають при прослушуванні музики. На розігріві в Ботвінова, Ботвінов із камерним оркестром. Далі соло з візуальними ефектами. У кого мурашки по шкірі від музики, у кого від холоду. Головне – жодного байдужого. Медіа, як мені здається, мало би бути чуть більше. Ну, в плані... Хоча... Ну, прикольно ж. І безплатно, і на цій площаді, і... Ну, тобто, це показує таку, знаєте, європейську, дійсно, вже столицю. Концерти під відкритим небом пролунають у Донецьку, Львові, Харкові та Ялті. І, за словами Олексія Ботвінова, музичні шедеври доходять до серця і допомагають знайти себе в кризові часи. Ігор Бондаренко, Іван Павлович, ТСН, 1+1. А ще, за словами піаніста, влада грошей має змінитися владою моралі.